Ремонтуватимуть дорогу. Сьогодні з 20-ї години на вулиці Бродівській та Руській буде частково обмежений рух транспорту. Тож від зупинки кооперативний коледж по вулиці Руській приватний транспорт зможе курсувати частково, громадський – без змін. Також рух перекривають по вулиці Бродівській у напрямку до центру. Тому маршрутки номер 8 від вулиці Бродівської до вулиці Богдана Хмельницького їхатимуть вулицями Заруткою та Олени Теліги.